з тобою неподалік від Латинської катедри, вона там. Ось там площа Міцкевича і пам'ятник Міцкевичу. Будемо пробувати комплексний обід в кафе-бар, тут є вивіска. Да, шансончик тут рубить. Та, галопани. Перший у нас борщик, тут фіксований комплексний обід, тут приходиш і є, вибору немає, є борщ, вареники, узвар, хліб, все. Зараз спробуємо. Знаєш, такий овочевий пісний борщик, м'яска немає, багато бурячка, так на смак, може нічого. Зелені. Окей. Ну що, з борщом ми розібралися. Велика порція така гарна. Борщ смачний. У нас на друге вареники з картопелькою, зажарені цибулькою, є сметанкою. Ну, така порція теж нормальна. Казали, що вони домашні, дійсно домашні. Тісто таке непогане. Дуже смачні. Тісто до зубів не липне, таке тоненьке достатньо. Картопелька там з лучком зажарена. Класно, з масличком. Завершення компотик буде комплексний. Окей. 45 гривень все це коштує. Ну, єдине, що трошечки радіо Шансон грає, так портить картину. Дорогі друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, пишіть свої позитивні коментарі, ставте лайки, путешествуйте по Львову вместе з каналом Львів4ю на YouTube.